Чемпіонат України з бадмінтону Дніпро зустрів у новому спортивному комплексі «Олімпійські резерви». 4 дні спортсмени з усієї країни змагалися за пальму першості та місце у національній збірній з бадмінтону. Учасниця змагань – дніпрянка Марія Улітіна, титулована спортсменка, яка цим видом спорту захопилася у 7 років. Це найкращий в Україні зал на сьогоднішній день для нашого виду спорту. Здесь абсолютно есть все, что нужно для комфортной игры и для реабилитации, для всего. Дівчина впевнена, новий зал найкращий в Україні на сьогодні, і в ньому є всі умови для комфортної гри й тренувань. Інша учасниця Єлизавета Жарка на чемпіонат приїхала з Харкова, і вона теж бадмінтоністка з дитинства, учасниця численних міжнародних турнірів. Майстриня спорту каже, цей спортивний комплекс нічим не гірший за світові арени, і його відкриття стане новим поштовхом для розвитку бадмінтону в Україні. Уже очень хорошо, что появился такой зал на 8 кортов здесь, да, то есть это хорошие условия для тренировок и юниоров, и взрослой сборной подняло уровень, и национальной сборной сильно, то есть была бы выше конкуренция, было бы больше игроков высокого класса, и, соответственно, уровень бадминтона в Украине мог бы значительно вырасти. Цей спортивний комплекс відповідає всім міжнародним стандартам, які є зараз в світі. І думаю, що, напевно, це найкращий зал в Україні. Спортивний комплекс «Олімпійські резерви» будували 3 роки. Важливість цього проєкту відзначив очільник Дніпропетровської обласної ради Святослав Олійник. Дуже важливо, щоб спорт розвивався, щоб Дніпропетровщина була представлена максимально своїми досягненнями спортивними. Дуже радісне событие, тому що це реальний той результат, за який, в принципі, довго ми к нему йдемо, його не видно, цього пути, але от потім це виливається в такий процес, в такий результат. Олена Пічуріна, Ілля Ломовський, новини 9 каналу.